Ми платили мільйони гривень за те, щоб атакували Дії. Архітектура Дії, вона побудована ідеально, знаєте, для військового часу. Взагалі не було жодного витоку з будь-яких реєстрів. Дані будуть бігати замість військових. Це, знаєте, продукт, він сам себе продає. Був певний краш-тест підготовки до повномасштабного вторгнення. Вскрилося багато різних операцій ФСБ. Ви з Ілоном Маском спілкуєтесь? Меми теж йому можете скидати. Так, так, так. Заінтригували. Так. Да. Вітаю усіх, ви на каналі Радіо Свобода, мене звати Софія Середа і сьогодні у нас в гостях віце-прем'єр та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Михайле, доброго дня. Вітаю. Минулий рік для України розпочався дуже так незвично, тому що держсектор потерпав від великої кількості кібератак, які фактично стали першою фазою повномасштабного російського вторгнення. І з якими викликами у цифровій сфері зустріла Україна цей рік? Вже, скажімо, ситуація більш стабільна і стала, тобто ми вже побудували і відпрацювали різні механізми захисту і розвиваємо, в принципі, систему кіберзахисту. Але дійсно, до початку фізичного вторгнення повномасштабного, що вскрилося багато різних операцій ФСБ, які там робилися в кіберсередовищі. І нам вдалося їх попередити, вдалося знайти. Були там певні пошкодження, були певні втрати, але нічого такого, що могло впливати на цифрову державу. Жодних там якихось витоків сенситивної інформації. Була якась інформація знищена, але в принципі це, ви знаєте, був такий певний краш-тест підготовки до повномасштабного вторгнення, який зробив нас сильнішими. А після 24 лютого, чи продовжилися ці атаки, в яких масштабах і чи були якісь серйозні витоки даних? Да, якщо ми говоримо там про офіційно зафіксовані атаки, це більше, ніж 2000. Це за рік, вибачте. Це за рік, да. Але насправді відбувається кібервійна, коли атакуються безліч інформаційних систем, які ці атаки не фіксуються. Але там відбуваються. Тому ми можемо говорити про набагато більшу кількість атак. І кожної секунди, кожної хвилини відбуваються атаки на ті чи інші інформаційні системи. А яка головна, можливо, ціль, от найпріоритетніша? Вони намагаються потрапити в реєстри або інформаційні системи, які є носіями найбільш сенситивної інформації, там, де зберігаються персональні дані громадян. Також це енергетична сфера, також там це інформаційні системи, які пов'язані з МЗС, з Міністерством оборони. Але поки що їм вдається тільки там задедосити, заатакувати сайти якихось громад, знаєте, там невеличких. Тобто серйозних витоків даних за цей час не було? Я хочу сказати, що взагалі після повномасштабного вторгнення, якщо ми говоримо про інформаційні системи і про реєстри, взагалі не було жодного витоку з будь-яких реєстрів якоїсь сенситивної інформації. Це велика перемога цифрової держави, що те, що ми побудували до вторгнення, воно там його не змогли зупинити, цей фундамент, і ми почали, ну, логічно, ми б так запускали, навіть там, якщо б не було вторгнення, запускали велику кількість послуг. І багато цих послуг, вони були запущені всередині додатку Дія. А якщо говорити про нього, скільки атак зазнав цей додаток після 24-го лютого? Ну, мова йде про там сотні атак, але застосунок не так легко атакувати. Дія, вона не зберігає персональні дані. Всі транзакційні дії відбуваються в різних реєстрах. Тому архітектура Дії, вона побудована ідеально, знаєте, для військового часу. І, ну, по суті, ми починали створювати Дії там в 19-20 роках, вже під час війни, тому і тоді були кібератаки. Тому ми розуміли, що потрібно так і підходити до архітектури, враховуючи всі можливі ризики. Але, умовно кажучи, російські хакери можуть якось повпливати на сам застосунок, на те, як він буде функціонувати? Ну, поки що їм цього не вдалося, але я хочу нагадати, що у 21-му році ми платили гроші за кібератаки на Дію. Тобто ми збирали хакерів, етичних білих хакерів з усього світу, і платили мільйони гривень за те, щоб вони атакували Дії, знаходили вразливості. Ще важливий такий поінт. Ми створили перед вторгненням за 3-4 місяці Red Team. Це власна команда хакерів, яка нас атакує 24/7. І ми змогли попередити багато сенситивних кібератак на енергетичну сферу, на державні портали, на державні сервіси. І ось ця Red Team, вона просто почала атакувати, знаходити якісь проблеми, і вона почала вскривати заховані якісь там, скажімо, атаки, які могли потім розпочатися.
Ви вже сам згадали, що за цей рік дуже багато сервісів, зокрема у Дії, були запущені, і цей додаток цікавий для інших країн. Наприклад, Естонія розробляє власний продукт на основі Дії. США є інформація, що цікавляться цим застосунком і хочуть щось собі таке робити. Якщо говорити загалом, скільки країн уже вам озвучили думку, що вони хотіли б запозичити цю ідею Дії для себе і розробити якісь власні застосунки для своїх країн? Та я б не хотів робити такий спойлер заздалегідь, але я так скажу, що це більше, ніж 5 країн. Насправді там країн більше, і ми ведемо комунікацію щодо впровадження Дії в цих країнах. Це лише європейські країни чи не лише? Ні, ні, це кілька європейських країн, так, це і країни Азії, і країни Африки. І насправді для нас це не фокус нашої роботи. Ми все-таки сфокусовані, я свою команду, знаєте, постійно завертаю, що давайте фокусуватися, продовжувати на послугах для українців. Але, по суті, це таки, знаєте, певний елемент дипломатії стає для нас. Тому що для нас, наприклад, Естонія, якщо подивитися на рівень допомоги від рівня ВВП, то це одна з країн, яка найбільше нам допомагає. І ми не могли не відреагувати на запит Естонії і не почати там ділитися кодом дії, нашим досвідом, маркетингом, підходом до дизайну. Тому це така певна наша вдячність і повага до Естонії. І, але далі органічно починає там інша країна Європейського Союзу звертатися, потім там країни Африки, потім разом з Сполученими Штатами USAID ми провели зустріч з країнами, які розвивають демократію і презентували дію, і після цього ще почали звертатися країни. Тобто це, знаєте, продукт, він сам себе продає. Цифровізація – це завжди про зручність, тому що це про зміну процесів. І таким чином через дію нам вдалося, знаєте, закохати держслужбовців філософію, що потрібно дбати про громадян і робити для них зручні послуги, що вони в центрі цих процесів. І тому багато країн, вони про технологію запитують там п'яте питання. У них перше питання, а як вам вдалося зробити застосунок популярним? А як вам вдалося зробити так, щоб всередині уряду всі допомагали? А які дивіденди Україна отримує від того, що ділиться цим додатком з іншими, ну там тим, як він розробляється? Так, да, потенційно це немаленькі гроші для того, щоб залучати в наш бюджет, але в першу чергу це бренд України, це репутація, це розвиток нашого політичного впливу. І ми повинні, знаєте, розвивати, я вважаю, ось цей такий принцип він-він, тобто допомагати іншим країнам також розвиватися. Розвиваючись, допомагай. Ось цей принцип, він повинен бути в ДНК українців, і через дію ми намагаємося його впроваджувати. А немаленькі гроші, про які ви згадали, можна про якісь суми більш конкретні сказати? Ми розробили платформу для розгортання реєстрів. І ось це може коштувати дорожче, ніж дія. І це, але воно важливе, це важливий елемент розвитку дії. І в нас таких кілька продуктів. Наприклад, Тримбіта, для це естонський продукт, ми його адаптували, розвиваємо. Це така шина, яка обмінюється даними між реєстрами. І все це продукти, які входять в комплекс впровадження дії. І кожен з цих продуктів може коштувати десятки мільйонів доларів. І тому мова може йти про мільярди гривень, і не один мільярд, а про мільярди гривень щодо впровадження дії там за короткий період часу, там до півроку. Від однієї країни. Від однієї країни, да. Тому все залежить, знаєте, тут також від швидкості впровадження і від результативності. Тому що ти можеш отримати, наприклад, умовно, мільярд за перше впровадження, а вже за друге можеш отримати 10 мільярдів. Тому що продається не тільки технологічний продукт, і не тільки один, а ще експертиза і консалтинг. Тобто зараз у нас багато комунікацій, але все-таки наш фокус на впровадженні дії в Україні. Згадали про забюрократизованість системи, і одна із таких важливих ініціатив, яка викликала широкий розголос, це те, що ви плануєте реформувати військово-медичну комісію. На якому етапі зараз ця реформа, і коли ми зможемо побачити її перші результати? Що не всі стейкхолдери цього процесу готові до трансформації, тому потрібно, знаєте, не тільки енергією і бажанням щось змінити, брати цю скелю, а потрібно також і бюрократію. Ми провели вже дві зустрічі, в нас вже є конкретна дорожня карта, що потрібно зробити. Я думаю, що за півроку буде дуже відчутний результат. Прям дуже відчутний результат. Це через дію, знову ж таки, буде якось документи подаватися, чи яким чином? Ми поки що не говоримо про саму дію, ми поки що говоримо про те, що якраз не військові поранені,
повинні з лікарні повертатися в військову частину, щоб взяти документи, а потім знову йти в третє місце. А це буде електронний документообіг, буде впроваджуватися медична інформаційна система в кожний госпіталь. І, звичайно, що буде відцифровуватися процес несення інформації про військового. Таким чином, дані будуть бігати замість військових, і це буде перший найважливіший крок цифровізація саме цього процесу. А далі там є ще, ну, ряд нормативно-правових актів, які потрібно змінити, тому що зараз, наприклад, там взагалі не зазначено, що можна це робити онлайн. Тобто перший, найголовніший крок – це якраз цифровізація госпіталей і впровадження медичної інформаційної системи. А це за собою тягне. Потрібно 3 тисячі комп'ютерів, наприклад, потрібно навчити персонал, потрібно пройти там певний шлях до опрацювання інформаційної медичної системи. Тобто це велике, знаєте, операційне навантаження на різні міністерства і команди. Якщо говорити про минулий рік, то однією з таких доволі резонансних опцій, яку запустили у дії, це були опитування. Люди могли голосувати там за обіг зброї, так, обирати членів Євробачення. Чи планує Міністерство цифрової трансформації використовувати цей інструмент для більш глобальних цілей, умовно кажучи, наприклад, для проведення демографічного перепису населення або ж для, наприклад, електронного голосування під час виборів до місцевих рад чи, можливо, навіть до вищих державних органів? Да, давайте почну з кінця, про вибори питання. Зараз немає такої взагалі цілі займатися виборами через Дію. Тому що, але щоб... рано чи пізно вона з'явиться. Не знаю. Дивіться, для того, щоб робити онлайн-вибори, потрібна неймовірна довіра до влади, неймовірна довіра до правоохоронних органів, до судової системи і до електронної системи. Якщо ось будуть і високий рівень цифрових навичок у населення, якщо всі ці компоненти будуть разом, то і буде довіра один до одного, тоді можна будувати електронні вибори. Тому потрібно будувати ці інституції, ми також цим займаємося. Щодо перепису населення, гарне питання. Ми про це публічно там, скажімо, там активно не комунікували, але, в принципі, я зараз відповідальний за реформу служби статистики. І це буде така досить показова реформа, з точки зору, як взяти великий орган, який, в якому є потенціал для ефективного розвитку, є що оптимізовувати, як його можна змінити, використовуючи технології. І якраз ми прийняли в минулому році два законопроекти, вже під час вторгнення, ну, нічого не може зупинити, знаєте, реформи, час яких настав. Прийняли два законопроекти, один який про перепис населення. І там зазначено, що ми можемо проводити перший раунд перепису, використовувати електронні засоби. І ми можемо задіяти Дію для, в цьому напрямку, коли буде перепис. Але коли тепер буде перепис, да, ми з вами ніхто не може. Ну, щонайменше після завершення війни. Да, там потрібно... Ну, соціологи говорять, що рік має ще да, пройти. Там, і... там потрібно, щоб пройшов певний час, але там буде нульовий... Я можу про це досить довго говорити, але там потрібно, щоб був нульовий етап перепису, верифікація даних в реєстрі, потім, наприклад, ви авторизуєтесь в Дії або в іншому там, мобільному застосунку. І та інформація, яка могла підтягнутися з реєстрів для перепису, вона підтягнулася, ви говорите, да, все так, а отут не вистачає, я додам. І все, тоді до вас переписник не приходить. А якщо ви не хочете через Дію, тоді до вас приходить переписник і ви заповните все офлайн. Тобто і ми цю методологію розробили. І в нас одним із партнерів перепису населення планував бути, і я впевнений, буде, і ми почали, якби не вторгнення, цей перепис в 23-му році за такою моделлю. Це Apple компанія, і вони нам там допомагають і спеціалістами з кібербезпеки, тому що вони були партнерами перепису в Сполучених Штатах. Ось такий цікавий кейс. І я впевнений, що це був би світ, ну, так, проект світового рівня. Ми показали, як можна, використовуючи технологію, робити вже нові переписи населення, які більш показують об'єктивну актуальну інформацію. Не дією єдиною, тому що під час війни Мінцифри також запустили телеграм-бот «Є ворог», куди люди могли скидати інформацію про ворожу техніку. Чи були випадки, наскільки вони були масштабними, коли через цей чат-бот намагалися повідомити неправдиву інформацію? Все-таки це про Дію також, тому що верифікація в боті відбувається через Дію, і це нас оберігає від російського хламу інформаційного, який вони могли б запускати через чат-бот, якби не було верифікації. 30% інформації, яку ми отримуємо, вона неякісна, і тому там 70% якісної інформації. У нас є дві лінії верифікації інформації. Є люди, які
передивляються, там, чи логічно все написано, чи виглядає ця інформація як реалістичною. Потім ця інформація наноситься на систему ситуативної обізнаності, і далі вона перевіряється ще додатковими джерелами. Це одне додаткове джерело, але це джерело, яке завжди знаходиться поруч з окупантами і завжди нас інформує про те, як вони пересуваються, що вони роблять. Я взагалі в шоці від українців, якщо чесно, тому що я іноді заходжу, дивлюся цей контент, ми найсміливіша нація в світі, це точно, це залізобетонно, і залишаємося, і будемо такою нацією. А ви про Трембіту згадали, хотіла запитати, чи отримували ви вже, можливо, особисто повідомлення про те, що ваші дані хтось у реєстрах хотів подивитися, тому що там була така ініціатива, що нібито люди мають отримувати повідомлення. У нас, насправді, подібний кейс вже перший працює, прийшло сповіщення, що перевіряється моя кредитна історія перед тим, як відкрити рахунок в новому банку. Тому особисто отримав. Ще хотіла запитати про платформу для збору коштів United24. Ви от нещодавно сказали, що у 2023-му їй точно буде чим здивувати весь світ. Завдяки чому? Можете розкрити якісь секрети? Я просто тут все дуже однозначно. Якщо я скажу натякну, то всі зрозуміють. Я скажу так, що ми плануємо додати новий формат фандрейзингу, який пов'язаний з метаверсом. Ось так, якщо дуже коротко. Заінтригували. Ми над цим працюємо, я там зустрічався з різними компаніями, ми над цим працюємо, скажімо, в R&D, знаєте, в розвитку, вже півроку десь цей проєкт. Він дуже складний, але ми знайдемо точно рішення, і в цьому році у нас ціль запустити і здивувати весь світ новим форматом фандрейзингу. Будемо чекати. А якщо говорити про 2022 рік, кому із амбасадорів цієї платформи вдалося зібрати станом на зараз найбільше коштів для допомоги Україні? Дуже ефективно себе показав Андрій Шевченко. Він там і в Ірпіні будує стадіон, і взагалі він залучав багато компаній, які донатили на United24. Також Тімоті Снайдер, він вже більше мільйона доларів зібрав на ловців шахедів. Напевно, вони там найбільш такі активні амбасадори. Я якось прочитала у вас в Телеграмі історію, що хлопчик пожертвував 10 тисяч гривень на армію дронів через цю платформу. А чи були ще випадки, коли діти жертвували свої гроші, і про які суми йдеться, і про яку взагалі тенденцію можна говорити от щодо дітей? Да, були випадки, коли діти, я пам'ятаю, ще мили машини в Бучі, здається, і збирали кошти на армію дронів для того, щоб там допомогти там реалізувати цей проект. Ми після цього знайшли цих дітей, відвезли їх в школу дронів, операторів дронів, і вони пройшли майстер-клас, і там я особисто з ними проходив, там ми керували дроном, і було цікаво. Ми більше, звичайно, працюємо з брендами, але іноді ми знаходимо такі історії. Дуже цікавий кейс, до речі, дідусь з бабусею, в них, здається, 5 або 6 онуків, і вони не купували їм подарунки, а перевели всі кошти, які хотіли купити подарунки, на United24, і це був подарунок від всіх цих дітей, і вони разом там написали лист нам. Ну, так дуже було. А звідки ця родина була? Здається, з Австралії. Вони пояснили дітям, чому в цьому році важливо не отримати вам фізичний подарунок, а як важливо допомогти українцям і українським дітям. Було круто. Хотілося б поговорити з вами не лише про дію і там різні застосунки, але й про ваш прогноз. Тому що ви от буквально нещодавно сказали, що в березні має відбутися технологічний перелом на фронті. Чи досі актуальний цей ваш прогноз, його дедлайни? І можете якось пояснити, що ви мали на увазі, завдяки чому цей взагалі перелом може бути? Мій прогноз актуальний. Відбулася важлива подія для цього прогнозу. Збройні сили анонсували про те, що створені 60 ударних рот БПЛА, перші в світі взагалі по подібний формат, створюються ударні підрозділи в такій кількості дронів. І це перший крок до реалізації, скажімо, нового підходу або оновлення підходу ведення війни завдяки технологіям БПЛА. Зараз активно розвивається масове виробництво БПЛА в Україні. Змінюється, кристалізується доктрина ведення війни завдяки БПЛА і взагалі безпілотних технологій. І тому я думаю так, що від дій парламенту і уряду, від швидкості прийняття рішень, від віри в стратегію цього проєкту дуже багато залежить найближчі взагалі там десь півроку. Тому сподіваюся, ми все робимо для того, щоб все вийшло.
До речі, одним із символів цієї війни стали термінали Starlink. На вашу думку, якби цих терміналів не було для України, чи змогла б вона ефективно чинити опір для російської агресії? Моя суб'єктивна думка, що HIMARS по важливості таке ж саме, як і Starlink, можливо, навіть Starlink трохи важливіше. Тому що це зв'язок для наших військових, це зв'язок для наших цивільних. Тобто це елемент критичної інфраструктури нашої армії, нашої країни. Вже більше 30 тисяч Starlink'ів в Україні. Зараз ми привеземо ще одну партію 10 тисяч. І це нам дуже допомагає. Не секрет, що ви з Ілоном Маском спілкуєтеся. Як часто ви взагалі пишете йому? І чи вплинуло якось на вашу комунікацію ці його заяви, коли він говорив про неможливість безкоштовного надання систем Starlink для України? Ми після цього отримали вже багато партій по ціні, яка трохи менше, ніж взагалі вони коштують. Тому ми бачимо і підхід організації таких партій. Він є для нас такий френдлі, скажімо, і по ціні все добре. Тобто вони продовжують нас підтримати активно. Я думаю, що там його особистий вклад його компанії там це більше ніж 100 мільйонів доларів, і це інвестиція. Він є одним з найбільших приватних донорів нашої майбутньої перемоги. Тому на сьогодні у нас є продовжується комунікація. Там тільки нещодавно я там йому відправляв фото останні партії Starlink'ів. Я використовують люди, як живляться оператори, енергетична інфраструктура. І навіть, знаєте, бачили картинку, де кіт сидить на Starlink'у, можливо, також відправили ці фото. Тобто ви меми теж йому можете скидати? Так, так, так. Ну і взагалі ми намагаємося, ну я намагаюся там поділитися, там, ну, знаєте, там донести нашу позицію, ну трохи більше розповідати про Україну, тому поки що є зворотній зв'язок і є допомога. Це дуже важливо, і я там дуже так обережно ставлюся до наших відносин, намагаюся показувати, що ми максимально ефективні партнери. А з Марком Цукербергом ви можете спілкуватися? Ну, чи є у вас особиста комунікація, чи можете ви так само йому написати? З ним ніколи не спілкувався, і я думаю, що навіть не було такої цілі або завдання. Тобто у мене є комунікація Нік Лек, він віце-президент Мета, відповідає за комунікацію з урядами. І там з ними вирішили питання щодо блокування Азову, наприклад, і зараз там ця проблема вирішена. З ними говоримо про зміну алгоритмів блокування взагалі медіа, блогерів, Фейсбук, Інстаграм. Вони говорять, жоден алгоритм не був готовий до війни, до того, що те, що вчора публікувати, це здавалося там обмеженням, ну, потрібно було блокувати і обмежувати розповсюдження контенту, а сьогодні це реалія життя. І тому вони змінюють цей алгоритм, але там, напевно, дуже важливий сигнал. Та, по-перше, рішення щодо Азова, а по-друге, те, що у нас є там фаст-трек такий, якщо когось заблокували, медіа або блогерів, журналістів, можемо швидко розблоковувати. А як же звичайні люди? Ну, от просто людина, яка... Ні, так ми можемо, ну, якщо люди пишуть нам, ми всім допомагаємо. Я маю на увазі, що коли там, знаєте, під час війни медіа з великою кількістю аудиторії блокується, може бути там критично для інформаційної політики нашої країни. Тому, звичайно, що ми допомагаємо, але вони працюють над тим, щоб цей алгоритм адаптувати. Покращити. Так, да, і ми постійно в комунікації, тобто це там на контролі проєкт, я певний, що все буде добре. Є ще одна соцмережа, дуже популярна серед української молоді, як мінімум, це TikTok. Це китайська соцмережа, тим не менше, там дуже активна українська аудиторія, яка так само намагається розповідати про злочини Росії в Україні, про війну взагалі. І я особисто знаю людей, яких заблокували, повністю знесли їм акаунти лише через те, що там були якісь згадки, просто от слово «росіяни». Що робити з цим? Чи може Мінцифра якось впливати саме на цю соцмережу? Два тижні тому відбулася перша зустріч у мене з людиною, яка відповідає в TikTok за взаємодію з урядом. В них з'явилася така людина, і це була перша наша зустріч, і вона була досить, мені здається, такою плідною. По-перше, вони розповіли про статистику, показали аналітику, скільки блокують, скільки не блокують, показали, як вони росіян блокують, які намагаються обійти через VPN. В Росії ж недоступний TikTok, і вони там обходять через VPN, і вони показують, як працює, розповідали, як працює їх система аналізу цих ситуацій, як вони відслідковують і намагаються пропаганду російську блокувати. Але є дуже багато відео в тіктоці, наприклад, із новоокупованих українських територій, з того самого Маріуполя або там Мелітополя, де люди
очевидно, проросійські блогери, як це виглядає, не можу стверджувати, але поширюють контент з очевидно пропагандистськими цілями. Про те, що ми, ну, про те, що ми саме говоримо, бо я бачив це відео, вони це відслідковують, вони з цим працюють, і ну, наші стрічки, вони не наповнені цим контентом, тобто ми дуже там рідко з вами зустрічаємо цей контент. І це в тому числі їх робота. І ми говорили про проблеми з блокуванням і домовилися, що вони проведуть там прям майстер-клас для всіх блогерів і медіа, хто забажає, про те, як все працює, більш деталі будуть розповідати. І що вони роблять для того, щоб покращувати цей алгоритм і щодо роботи з пропагандою. Тому ну, це там перший важливий крок, знаєте, там, що в нас з'явився цей меч і зв'язок, і тому я сподіваюся, що також в цьому напрямку будемо працювати. А вас як міністра після 24 лютого блокували в якійсь соцмережі за ваші пости? Бо в мене були якісь там попередження в Інстаграм щодо... А через що? Через фото облич російських грабіжників, які крали ці пральні авто. Пам'ятаєте кейс? Mm-hmm. Тоді я в Інстаграм публікував фото цих людей. Mm-hmm. І було попередження про те, що там це персональна якась інформація і так далі. Ну, але блокувань, здається, не було прям так, щоб аккаунт заблокували. Від вас дуже часто можна почути тезу про те, що після 24 лютого почалася Перша світова кібервійна. Чи була в Україні на момент 24 лютого власна кіберармія? Були певні групи, які займалися, кіберармії не було. А зараз вона є? Зараз є велика, ну я можу говорити тільки там за те, чим ми займаємося, є також волонтерський великий рух, який більш-менш скоординований і, в принципі, напевно, він працює більш ефективно, ніж багато кіберармій в світі. Ну, але це можна назвати кіберармією? Я думаю, що кіберармію можна буде назвати, коли це стане структурою Збройних сил України. Але ми готові, щоб це стало структурою Збройних сил України. А вас можна зараз назвати головнокомандувачем цього? Ні, я не люблю, коли так говорять. Є багато командувачів, які виконують неймовірні речі для України. А які найбільші успіхи цієї команди за час першого року повномасштабної війни? Що класного вдалося зробити? Якщо ми говоримо про атаки і взлами всякі, то ну, тут я б не хотів коментувати. Можна почитати кейси IT-армії, які публікуються в телеграм-каналі. Там від зламу Рютюбу до нещодавнього кейсу, коли повністю отримали доступ до Газпрому, там, до великої кількості об'єму інформації. Але найбільш цікаво, воно не публічне і воно використовується для більш комбінованих операцій. Чи можете ви розповісти, чи, можливо, іноземні кібервоїни допомагають зараз Україні? Багато людей працює з різних країн, і вони там допомагають, але сказати, що найглибшу, важливішу, ефективнішу роботу, про яку ми знаємо, отримаємо, це роблять все-таки українці. До війни ви казали, я тут вас зацитую, що до 2025 року Україна мала би стати країною, яка зробила великий прорив у цифровій трансформації. Почалася війна, очевидно, вона змінила багато планів. Як вона вплинула на ці ваші надії, на ці ваші ініціативи і про який дедлайн зараз можна говорити? Та я думаю, що ми вже стали таким тренд-центром певним в світі. Тобто, коли ми поширили свій досвід і дію з Естонією, то, в принципі, ми там забетонували собі місце в світовій історії цифровізації. Але ковід пришвидшив цифровізацію, і війна пришвидшила цифровізацію. Вона пришвидшилася з точки зору готовності людей до цифровізації, розуміння, що цифровізація – це важливо. До готовності чиновників і держслужбовців робити цифрові продукти. Я думаю, ми в цьому році закінчимо всі найпопулярніші сервіси в Україні цифровізацію. І це, напевно, буде там закінчення першого етапу великої цифровізації. Будемо очікувати тоді на новини від вас. І дякую вам тоді сьогодні за розмову. Було приємно поспілкуватися. Дякую вам.